У селі Березинка Мукачівського району жінка вбила свою двохрічну дитину, після чого поранила свого батька, а потім намагалася накласти на себе руки. Жахливий інцидент трапився 10 лютого ввечері. Горе-мати, перебуваючи у будинку, поки чоловік був на роботі, нанесла удари ножем своїй двохрічній дитині. В цей момент до кімнати війшов батько жінки, якому вона попередньо зателефонувала і попросила приїхати. 50-річний чоловік відштовхнув доньку від онуки, але вона встигла порізати і його. Сусіди ж характеризують родину по-різному. Вже коли це стала біда, от тоді вона на нас порозділила татові, високлянки, і тато прийшов, посажав, забрав маленьку, і вона на нього напала. Забрав маленьку твою сестру, бабу, бо баба ззаду була там, так з бабою в місті повезли. Ну, вона так, вона взагалі, навіть, вона мовчазна була дуже. Вона не спілкувалася взагалі ні з ким так. Не знаю, хто там вже був. Не випивала ніколи, нічого. Да. Нічого не випивала, за дитиною ухажувала. Нормальна, добра сім'я. Да, да. За неї поганої нич не можу сказати. Дякую. Лікарі зазначають, що тест на алкогольне сп'яніння виявився негативним. Що стало причиною таких дій, у поліції поки не кажуть, але вже відкрили кримінальне провадження. Поліція встановила, що саме жінка винна в смерті своєї дитини. Вона нанесла дівчинці ножові поранення. В цей момент страшний зайшов батько нападниці і забрав цю дитину, відштовхнувши свою дочку, намагався врятувати внучку. Зразу поїхав в лікарню, проте не вдалося йому її довести живою. Психологи схиляються до версії, що нападниця могла перебувати у стані депресії, що потягло за собою нестабільний емоційний стан та стан афекту. Можливо, це глибока депресія, тому що тут прослідковується агресія і автоагресія, якщо вона причинила зло і собі. Коли людина в стані афекту, вона може не пам'ятати навіть те, що вона робить. Вона не може відслідковувати свої емоції, бажання, дії, і взагалі вона може якось так не пам'ятати їх взагалі. І коли йде опитування людини або питають, що відбулося, чому так, тоді людина навіть може заперечувати. Наразі жінка знаходиться в реанімації, а біля її палати чергують правоохоронці. Також, як нам повідомили в поліції, нападниця не перебувала на обліку в психодиспансері. А як тільки жінці стане краще, правоохоронці продовжать проводити з нею слідчі дії. За вбивство доньки матері загрожує покарання аж до довічного ув'язнення.